Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми говоримо державною українською мовою. Будемо намагатися. Так. І в нас яка тема? Адаптація вимушених переселенців. Так. Що ми можемо розповісти? Насамперед, дуже багато, тому що... Ми самі вимушені переселенці. Також в нас багато дуже знайомих, які теж вимушені переселенці. Я думаю, зараз такі часи, що багато в кого таке, але ми з цим стикнулися насамперед... Як? Коротше. Тож, ми маємо багато наших знайомих, які хто в Польщі, хто в Германії, навіть хтось де є в Ірландії. В Німеччині, вибачте. В Німеччині і ще хтось, хто там відправляв такі море там десь, дуже холодно. Голландія чи що? А, Ірландія, так. Твої знайомі. Так, але я не знаю, як вони там... Але ти не знаєш, як вони влаштувалися. Ми не про всіх знаємо, як всі влаштувалися. Але ми розповімо, як хто влаштувалися, кого ми знаємо. Та також ми розповімо, від чого залежить адаптація, для кого це складно, для кого це легко. Тож, мабуть, з цього і почнемо. Я можу одразу сказати, для кого це легко. Насамперед, не так багато вже людей таких. Але люди, які звикли робити фізично усіляку роботу, вони фізично підготовлені, звикли до важкої праці, цим людям легко усюди. Тому що насамперед в Європі та в інших розвинутих странах за цю роботу платять більш гарні гроші. Тому ці люди, є на них попит, вони з роботою, з грошима, і вони досить гарно влаштовуються. Але є люди, які мали якусь професію, яка більш інтелектуальна, яка може бути в різних країнах, повинні бути різні знання по цій професії. То вже в них з'являються труднощі, тому що до важкої фізичної праці, яка усюди потрібна, вони не звикли, а на ту роботу, яку вони звикли, вони не можуть влаштуватися. І насамперед це найбільш сумний досвід багатьох людей. Але якось кожна людина щось знаходить своє, або вона повертається у свою країну, незважаючи на небезпеку. І... Ну, тут також потрібно сказати, що хтось повертається ще з питання мовного бар'єру. Це дуже важко. Так, але якщо людина багато подорожувала ще до війни, то я думаю, це, як правило, не проблема, або якщо... А також фізична праця. Фізичної праці мовний бар'єр теж не існує. Ну так, так. Ось. А також завжди, як ми вже говорили у наших минулих відео, все залежить від того, що в людини залишилося вдома в Україні. Якщо в них є місто, куди вони можуть повернутися, багато з людей, коли вони стикаються з труднощами, вони можуть повернутися додому. Також, якщо є робота гарна. Так, якщо є гарна робота, якщо є місце, де проживання, жити, проживання, але не всі люди мають таку дохід, можливість. Не всі люди... Багато хто втратив так, цю можливість. Багато хто втратив житло, багато хто має житло в дуже небезпечному місці, куди точно не варто повертатися, це всі можуть розуміти. Тому це все залежить ще від цього. Взагалі, до українців зараз майже по всьому світу, мабуть, ставляться дуже гарно і допомагають українцям, тому це значно полегшує процес адаптації.
Але все ж таки це ще як кому пощастить. Так, тому що є ще судьба, ось ми в це віримо, і комусь щастить, комусь не щастить, тому комусь потрібно повертатися, комусь потрібно залишатися, куди вони приїхали. Так, все це потрібно вирішувати. На вагах люди можуть звісити, що краще їм зробити. Кожна людина індивідуально для себе може це зважити і зрозуміти, що їй краще робити. Але є люди такі, котрі хочуть вони, щоб їм хтось дав пораду якусь універсальну. Люди, які бояться приймати рішення самостійно, тому вони хочуть на когось покластися. Відповідальність. Так, перекласти відповідальність у випадку, якщо щось буде не так, а чомусь взагалі у таких людей, як правило, щось не так, то вони потім... А потім, щоб когось звинуватити, сказати, що ось, ви мені не так... Не то порадили. Ось, так що потрібна мужність, щоб вирішити, прийняти рішення, і неважливо, це буде залишитися, чи залишитися на новому місці, чи повернутися додому. Ну, додому не обов'язково в свою домівку, мається на увазі в свою країну, в своє місто. Тож, давай розглянемо зараз по пунктах адаптації, і, можливо, зробимо це на прикладі деяких наших знайомих, або також на нашому власному досвіді. Тож, перший пункт ми вже, мабуть, обговорили, але зараз обговоримо його з точки зору наших знайомих та нашого досвіду – працевлаштування. Ну, мовний бар'єр – фізична праця, як більш. Або, мабуть, десь учнями на теж якісь... Такі технічні спеціальності. Так, на, інженери, мабуть, на заводах, так, фабриках. Також, але в тебе, наприклад, є знайомий в Польщі, який знімає якісь... Так, він програми. Знаходить роботу по своїй старій спеціальності. Ну, така фрілансери можуть знаходити роботу. Я думаю, що вони можуть знизити прайс, і тому вони щось знаходять, і, може, це їм допоможе знайти якусь роботу. Також роблять таксістами. Доставкою заробляють дуже часто. А що ще? А ти казала, він навіть на якийсь телеканал влаштувався? Я цього не можу казати. Добре. Я не знаю. Це в нього була попитка? Спроба. А як? Знаєш, що фрілансом заробляє. А насчет... На рахунок. А на рахунок на каналі чи сам, мені здається, все ж таки сам фріланс. Зараз, я думаю, що не дуже легко, конкуренція за кордоном велика. Ось, ну, всі якось також інші країни все ж таки создають умови людям, щоб якісь в Німеччині, мабуть, більшість людей живе на пособія, які їм виплачують, дуже скромно, бідно, але не всі можуть піти робити. А чула, що багато людей поїхали на заробітки північні країни, такі як Данія, Норвегія, кажуть, що там дуже гарні заробітки, і багато людей прямувало туди. Ось, кожен собі обирає. А також є такий варіант, коли декілька знайомих, які роблять онлайн, на відстані, на своїх старих роботах. А також є такий випадок, коли до війни їздили в відрядження і співпрацювали з якимись установами,
і там їх узяли там на роботу. Такі візунчики чи як вони? Везунчики, посвітити везунчики. Є такі люди. Тож у кожного своя індивідуальна історія, своя вдача, тому кожний влаштовується як вміє. Ось що ми можемо розповісти. Так, а як українці знаходять житло, зокрема, по всьому світу? Ну, ти сама рекламувала способи, як можна знайти хости. Так, я розповідала, як знайти хоста на своєму, на нашому каналі, але також, як знайшли житло, наприклад, наші знайомі в Польщі або в Германії? Волонтери. По-перше, багато було через волонтерів, знайомих волонтерів, знайомих знайомих. Найбільш так, мабуть. Ми знайшли в Фейсбуці, я думаю, що це теж дуже розповсюджений засіб. Хтось до церкви йде. Велика кількість людей через релігійні установи усіляки знаходять хост, роботу. Так що всі влаштовуються, хто як, хто не влаштовується, той повертається. Так. Так, далі, як ми адаптуємось до місцевих звичаїв, традицій, також як ми тут відмічаємо наші якісь свята? Святкуємо. Як ми святкуємо? Так? Мабуть, ніхто з цього приводу не страждає. Я не вбачаю в цьому ніяких проблем. Всі святкують все, що їм подобається, хочуть своє, хочуть нове. А насамперед найчастіше, мабуть, і те, і друге. Ось все залежить від світогляду людини. А якщо людина позитивна, вона в усьому бачить гарне, а якщо людина не позитивна, вона в усьому бачить погане. Так, як є така приказка, сидять дві людини біля калюжі, дивляться в неї. Один бачить калюжу, інший – зорі, які відзеркалюються з неба. Ось так і люди, так і приспособлюються, і так себе почувають. Угу. Вимушені переселенці. Що ж тоді, як щодо їжі, як адаптуються? Я думаю, що багато сумує за якимись продуктами, але вони ще знаходять дуже багато нових продуктів, теж дуже гарних. Але все одно сумує по якимось їжі, яку вони їли з дитинства, до якої вони звикли. В Європі це не так важко, як у Канаді чи Америці. Я вважаю, що це не таке. Ти власноруч робиш, знаходиш через знайомих якихось такі продукти і робиш те, що... Так, я сумую до війни, коли ми кудись виїздили з країни чи з міста, ми намагалися спробувати найбільше їжі, яку ми ніколи не куштували, ми ніколи не замовляли те, що ми звикли їсти, те, що ми знаємо, тому що ми хотіли дуже щось спробувати нове. Зараз в нас все нове, дуже багато нового, ми сумуємо за своїм, і ми намагаємося знайти ті продукти, ту їжу, до якої ми звикли, по якої ми сумуємо. Тому знаходимо рецепти, знаходимо продукти, готуємо нашу традиційну їжу.
В нашій сім'ї, звісно, немає таких маленьких дітей, але в деяких наших знайомих є. І як ти вважаєш, як вони, як ти чула, як вони адаптуються до місцевих садочків і шкіл, мабуть? Я чула, що діти дуже добре адаптуються, найкраще, ніж дорослі. В Канаді не знаю ще я таких людей. Ну як? А в Полі... Не знаю. Як вони адаптувалися, я не знаю. Розповідали, що ми чули, що дитина, яка пішла в садочок, на англійською розмовляє вже краще за батьків. Так? Так. Я не чула такого. А я чула, батько казав. То добре. А я знаю, що от в Польщі ось дуже довольні, і діткам подобається школа. Діти гарніше, краще. Я знаю, у мене знайома, вона давно, років 20, приїхала до Швейцарії, також взяла свого 12-річного сина, і він адаптувався, він зовсім не знав мови, а вона вже знала, і він вивчив її краще і скоріше, ніж його мама, і зараз він говорить... Його рідна мова вже не російська, французька. Так, його рідна мова французька, він говорить свободно на німецькій та англійській мові. Ось, а вона досі говорить своєю рідною мовою і з трудом. Вона володіє також англійською та французькою, але це більш така складна не вільно, для неї мова. Не досить вільно. Так. Ось так, що за дітей переживати не треба. Чим старше люди, тим важче адаптуватися. Це, мабуть, ні для кого не таємниця. Як тобі здається, чи сумують люди, ми, наші знайомі, за українською культурою? За нашими, мабуть, серіалами, фільмами, музикою? Я впевнена, що сумують, але в цьому проблеми немає, тому що в інтернеті все це є. Не все. Не все, але більшість цього є, і це... Не проблема. Я ще вважаю більш проблемою це сум за рідним містом, за рідною домівкою, за людьми. Це є така проблема. Але знаємо багато людей, яких це зовсім не хвилює. Не хвилює. Так, в нас таке є. У людей по-різному. Я знаю, що є люди, тому що я дивлюсь блогерку, яка показує наше улюблене місто Харків, і бачу дуже багато коментарів, де люди сумують, де просять показати різні місця нашого улюбленого міста. Тому усі люди різні, є які сумують, є які не сумують. Більшість, вважаю, сумують рано чи пізно. Ось ми розібрали, як адаптуються люди в різних місцях. Якось ми, звісно, не дуже заторкнулися наших знайомих, але, мабуть... Я вважаю, не дуже добре говорити про знайомих, які не питаючи у них. Тому ми вирішили розказати, не досить торкаючись наших знайомих. Так. Розповіли все, що ми знаємо про знайомих і знайомих наших знайомих, не акцентуючи конкретно на людях. Так. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця і до зустрічі у новому відео.